У здорових сім'ях батьки виконують функцію дорослого, виховують і піклуються про дітей, а діти розвиваються та досліджують цей світ. Але коли діти відчувають велику відповідальність за щастя батьків, вони не мають можливості повноцінно розвиватися і вирости самодостатньою особистістю. Така нездорова зміна ролей у сім'ї може спричинити проблеми з ідентичністю дитини. Ставши дорослими, такі діти виявляють, що не знають, хто вони і не знають, чого хочуть. Вони не контактують зі своїми внутрішніми потребами, адже їх навчали протягом дитинства день у день задовольняти приховані чи відверті потреби своїх батьків. Ці діти парентифіковані. На жаль, це не таке вже рідкісне явище в нашому суспільстві, тож сьогоднішнє відео саме про це. Якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Відео на теми з психології, психічного здоров'я та саморозвитку я випускаю щотижня. Парентифіковані діти – це діти, яким доводиться брати на себе відповідальність не за віком, коли потреби їх батьків важливіші за їхні особисті. Існує ряд причин парентифікації. В групі ризику є діти батьків з психологічними проблемами, хронічно хворих батьків, розлучених батьків, діти батьків-наркоманів, алкоголіків чи інвалідів або діти з фінансово неблагополучних сімей. Іноді трапляється так, що батьки не бачать в дитині дитину. Вони роблять із дитини дорослу людину, нібито готуючи її до дорослого життя. Але насправді через це дитина втрачає своє дитинство. За цих обставин діти можуть поводитися по-різному. Ми виділяємо 4 групи парентифікованих дітей. Перша – це турботливі діти. Вони задовольняють потребу батьків у догляді. Вони рятують, підтримують та заохочують. Вони поступливі та добре поводяться. Вони не мають шансу дізнатися про власні потреби, не кажучи вже про обговорення цих потреб. Розмова про себе змушує їх почуватися незручно чи егоїстично. Як не трагічно, незважаючи на їх турботу та відданість, вони, як правило, не можуть зробити своїх батьків щасливими, що може призвести до депресії та почуття некомпетентності. Протилежністю цієї ролі є дитина, яка все життя повинна залишатися дитиною. Ця друга група парентифікованих дітей задовольняє нездорову і перебільшену потребу своїх батьків опікуватись кимось. Це найчастіше наймолодші діти у сім'ї, пізні діти або діти-інваліди, яких батьки намагаються змусити залишатися незначними та залежними. Це форма пасивної парентифікації. І на думку деяких психологів вона найгірша і найнебезпечніша. Тому що, якщо вам не дозволено розвивати самостійність і незалежність від батьків, ви не навчитеся відповідальності, не будете в змозі проявляти ініціативу, висловлювати власну думку і справлятися з труднощами чи розчаруваннями. Ви будете страждати від цього все своє життя. Третя група – це ідеальна дитина. Ідеальна дитина має багато спільного з дитиною батьків-нарцисистів, які намагаються здійснити свої власні мрії та сподівання за рахунок своєї дитини. Така дитина зазвичай функціонує дуже добре, а також отримує багато компліментів від батьків. Така закономірність виникає в дуже молодому віці. Проблема полягає в тому, що ці діти часто не усвідомлюють власних бажань. Вони думають, що те, що вони роблять, вони обрали самі, коли насправді саме бажання батьків мали найбільший вплив. Інша проблема полягає в тому, що на менш досконалі якості дитини батьки реагують дуже негативно. І це часто призводить до страху перед невдачею. Дитина може думати:
Якби вони насправді знали мене, вони б не любили мене. У крайньому випадку це призведе до проблем з близькістю і стосунками в майбутньому, оскільки вони не наважуються проявляти свої вразливі якості через страх бути відштовхнутими. Вони постійно дивляться на себе очима інших і дуже суворі до себе. Це часто призводить до високого рівня стресу та розвитку психосоматичних скарг. Але є також протилежність ідеальної дитини. Так звана парентифікована чорна вівця. Чорна вівця або такий собі цап відбувайло відволікає напругу в сім'ї на себе. Він часто боїться, що хтось із їхніх батьків піде з сім'ї. Тому він вирішив грати цю призначену йому роль. Цей вибір, звичайно, не є свідомим процесом. Жертовність дитини рідко визнається його оточенням. Навпаки, проблеми стосунків між батьками часто пояснюються проблемною поведінкою дитини. Чорні вівці дистанціюються від своїх батьків, роблячи протилежне тому, що від них очікують. Але вони не дистанціюються від бажань своїх батьків. Ставши дорослими, вони часто продовжують почувати себе небажаними людьми. Вони не довіряють іншим через страх бути відторгнутими і знеціненими. Звичайно, ці 4 групи парентифікованих дітей мають спільні риси. Адже можна бути турботливими і досконалими одночасно. Іноді роль може змінюватись. Ідеальні діти стають чорними вівцями, намагаючись віднайти самих себе, і таким чином втрачають прихильність батьків. В основі явища парентифікації лежить непохитна лояльність. Діти безмежно віддані своїм батькам. Вони не можуть інакше, адже своїм життям вони завдячують батькам. Підступ полягає в тому, що багато з внутрішніх процесів відбуваються непомітно. Діти не усвідомлюють того, що те, що з ними відбувається в сім'ї, не є здоровим. Є багато професійних спортсменів та людей, які успадкували бізнес свого батька і ніколи не замислювались, чи дійсно вони цього хочуть. І чи справді дитина так старається на уроках фортепіано, бо їй це дуже подобається? Можливо, дитина воліла б грати на вулиці з іншими дітьми, замість намагань бути ідеальною дитиною. З іншого боку, навіть проблематична ситуація в сім'ї не завжди призводить до деструктивної парентифікації. Наприклад, якщо дітей цінують батьки, це вже має величезне значення. Діти, яких цінують за їх зусилля, розвивають позитивний образ самих себе і отримують більше задоволення від того, що вони роблять. Діти, які не отримують вдячності, не відчувають цього задоволення. Це робить парентифікацію більш руйнівною. Більшість батьків парентифікованих дітей вчиняють так несвідомо. Вони або не можуть чинити інакше через несприятливі життєві обставини чи особисті психічні проблеми, або вважають, що роблять все вірно. Парентифікація, як правило, засідає глибоко у поведінці та мисленні. Це явище завдає шкоди і, на жаль, є недостатньо визнаним. Хотілося б, щоб люди, які виросли парентифікованими, стали менш вимогливими до самих себе, щоб їм більше не потрібно було турбуватися про те, помилялися їхні батьки чи ні. Адже це сталося і минуле змінити неможливо. Але рани, які ми переживаємо в дитинстві, можуть мати величезний вплив і призвести до складних травм. Вони часто мають довгострокові наслідки і вимагають тривалого процесу відновлення та самопізнання. Можливо, ця ситуація вам знайома? Можливо, ви усвідомлюєте, я не навчився відчувати те, що відчуваю і хочу сам.
Я не наважуюся сказати ні. Що тоді робити? Перший крок – це усвідомлення своєї поведінки та дискомфорту від цієї поведінки. Ви не можете раптово почати виконувати власну волю за одну мить, але ви можете зрозуміти: я завжди автоматично роблю те, що хочуть від мене інші. Уявіть, що ви стоїте перед кимось, хто миє посуд, і дивуєтесь, чому він або вона не робить цього сама. Вірно, тож вам доведеться вчитися впізнавати все те, що хоч здалеку нагадує власну думку. Регулярно запитуйте себе, чи справді я цього хочу. Це допоможе вам не говорити «так, звичайно» на кожне прохання. Іноді ви робите щось, про що жалкуєте, коли ви трішки перегнули міру. Не бійтеся цього, адже потрібно почати експериментувати з новою, більш асертивною поведінкою. Ви можете зважитись на невеликий крок. Зробіть турботу про себе пріоритетом номер 1. Як тільки це почне вдаватися вам краще, ви помічатимете швидше, коли будете робити речі для інших, які шкодять вам. Можливо, у вас є такий друг, який потребує багато вашого часу та уваги. Важливо відновити баланс у цій дружбі або навіть дистанціюватися. Спробуйте експериментувати, роблячи речі інакше. Наприклад, наступного разу ви можете спробувати послухати цього друга, але не 3 години поспіль. Вам потрібно теж мати змогу розповісти те, що важливо вам. Якщо вона або він вас перебиває, спробуйте знову повернутися до своєї розповіді. Ці зміни не будуть легкі чи миттєві. Йдеться про обізнаність і свідомість. Кожен, хто усвідомлює свою поведінку, може скоригувати цю поведінку. І нарешті, парентифіковані люди часто дуже самокритичні. Насправді ви повинні стати найкращим другом самим собі. Розмовляйте з собою так, якби ви розмовляли зі своїм кращим другом. Це нормально бути в міру критичними до себе, але не жорстокими. Але, будь ласка, зверніться до спеціаліста з психічного здоров'я, якщо вам потрібна допомога на шляху до відновлення та внутрішньої свободи. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Мені буде цікаво почути ваші думки у коментарях нижче. Не забудьте натиснути на кнопку підписки та увімкнути дзвіночок сповіщень перед тим, як піти. А також підтримайте це відео лайком. Щиро дякую за перегляд. Побачимось!